Усім привіт! Renault Kangoo 2, 3, Сітан. Заміна нижньої опори двигуна. От, нічого під двигун не піддомкрачував. Він у нас висить на правій опорі і на опорі на КПП. Два болта, голова 18. Відкручуємо їх і просто виводимо опору нижню. Або просто в народі косточку. Ось так вона в нас стояла. Це от отвором донизу. Давайте перевіримо стару. Вона повністю відірвана від цієї металевої частини. От. Вона рухається. Все замінили, все просто. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.